Вас вітає Луч. Ми зробили лоти футболок. Всі лоти у нас по 17 одиниць. 5-6 футболок будуть спринтами, а залишок однотонні. Розмірний ряд від SM до XL 2XL. Ми зараз з вами дивитися будемо лот номер 1. В кожному лоті, практично в кожному, будуть дві білі футболки. Вони дуже гарної якості. Тоненький, класний трикотаж. Він не світиться. Бачите, ось моя рука. Він стречевий. Цей колір Тіфані також буде в кожному лоті. А ось і моделька з принтом. І ця модель в чорному кольорі є тільки в декілька лотів. Ніжний рожевий, такий піоновий. А цей колір подібний до красивого барвінкового кольору. Ця модель буде в кожному лоті. Класичний бежевий, на жаль, не у кожного буде. Ми можемо вам онлайн показати варіанти лотів та прокоментувати розміри. Ця модель може бути в іншому кольорі. В кожному лоті є така моделька. Колір подібний до джинсового. Ніжна пудра. Ця модель може бути в іншому кольорі. Ми пропонуємо вам дуже гарну ціну на ці моделі, дуже такі популярні. Теж гарний такий салатовий колір. Ця моделька буде в кожному лоті. І завершуємо показ ось цією мордахою такою, лапками. Значить, ми з вами подивились лот номер 1. В кожному лоті 17 одиничок. Телефонуйте, вибирайте ідеальний лот для свого бутіка. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть Україну.